Пані Ельвіра добре пам'ятає ті дні, коли цілий мікрорайон залишився без водопостачання. Причиною таких незручностей були ремонтні роботи, але все-таки. Дуже класно нам зробили, 3,5 суток. Навіть ніде об'яви не було. Весь Пентагон ходив за водичкою. Інтересно, хтось за це поніс? Що-небудь, якесь наказання? Пережити цю неприємність мешканцям мікрорайону допомагало й те, що чиновники пообіцяли, ніби тут буде цілодобове водопостачання. Ми вибачаємося на незручності, але я сподіваюся, що вже на зиму ми будемо мати тут повний порядок і вже вертатися до теми водопостачання цілодобово туди не будемо. Потім ще раз твердо пообіцяли. Це йде встановлення нового обладнання, модернізовано фірми німецької Віли, який дасть можливість зекономити витрати на електроенергію в 2-2,5 рази. При тому, що воно буде забезпечувати цілодобове водопостачання однаковим тиском. Минув майже місяць після закінчення ремонту. Усе біля водонасосної станції третього підйому, де встановлювали нові насоси, свідчить про начебто остаточне завершення ремонтних робіт. Чи усім задоволені мешканці мікрорайону і чи обіцяне цілодобове водопостачання, з'ясували на місці. З 6 ранку до 12 ночі. Все. Цілодобово води нема. Приблизно в 6 годин ранку воду включають і десь 12 ночі виключають. Десь так. З 12 немає до 6. 4 дні. Не було, об'явлення було в інтернеті, там все. Так, як було, так і є. До 12, і потім 6, і далі. Немає цілодобової води. Хоча обіцяли, що буде цілодобово, але воно так, як і було, так і є. Це через ніч виключають. Ми попросили мешканців вищезгаданого мікрорайону надіслати нам на наш офіційний сайт у Фейсбуці відеопідтвердження того, що воду уночі і справді відключають. Якістю і тиском води після заміни старого обладнання на нове мало хто задоволений. Але проблема цілодобового водопостачання не усунена і залишається головною. Погано якось води, там осадки такі. Там має бути, якщо чесно, так постійно. А якість води, ну, нікудишня, вона грязна. Молчу. Брудна вода час від часу буває. Тиск, хто пригає, то нестабільно поки. Можна я промовчу? Включаєш колонку, навіть от бойлер. Буває таке, що заглушить і все. То тече, то не тече. Ну, у нас дуже сильний напор, да. Тиск трошки зменшується, мені так здається. Або, може, я ще не перевірила свої ці, щоб фільтри очистити. Тиск води, так. Да. Але могла б бути, звісно, круглосуточно. Головне, щоб була якісна вода. І в цілодобово, бо це проблема, особливо з дітьми. Отже, проблема цілодобового водопостачання лишається відкритою. А чи виправдані тарифи на воду, що підняли вдвічі жителі мікрорайону, кажуть – навряд чи. Хіба є така людина, яка так скаже? Ні, не виправдовує. Тим більше, що на наші пенсії чи на зарплати це зовсім дуже важко. Я плачу за воду 324 гривні. Ну, це маразм. Для міста невеликі кошти, але, як кажуть, для нас, для пенсіонерів, то великі є по наших сумах. Реально, то некрасиво так. Я спонсор водоканалу.